який пострілом верцгерцога Франца Фердинанда допоміг їм розв'язати довгождану війну. Треба буде поклопотатися про встановлення в Петербурзі пам'ятника цьому студенту. Як там його? Наморщив лоба і заклацав пальцями генерал із генштабу. Як? Принцип? Гарне прізвище. Цей хлопець, панове, ощасливив мене і багатьох моїх колег, бо після Портсмутського миру хочеться трохи постріляти. А скільки літаків вам потрібно? Запитав Шидловський. Вони сиділи у кабінеті на авіаційному заводі. Цей штабний генерал, імені якого Сікорський так і не запам'ятав, Шидловський і він, генеральний конструктор авіазаводу. «Нам потрібно 10 важких літаків», – мовив генерал. «Вся сума буде виплачена після того, як аероплани надійдуть у бойові загони і зроблять один виліт». «Який вам потрібний грошовий завдаток на виготовлення такої партії машин?» «До 4 мільйонів рублів», – відповів Швидловський. «Давайте так», – споважнів генерал. 3 мільйони 600 тисяч рублів. По-моєму, непогана цифра. Маловато, похитав головою директор Росбалту. Двигуни імпортні, ціни на них ростуть, але постараємося вкластись у цю суму. А які у вас вимоги до машин? Обізвався Сікорський. Аероплан має пролітати від Вільни до Кенігсберга. Або від Варшави до Львова, не менше 300 верст. Піднімати 10 пудів бомб, на ньому мають бути кулемети і гармата для ведення бою з легкою авіацією. Схрестив на животі короткі зарослі пальці генерал і зацікавлено подивився на Сікорського. Завод працював цілодобово, у 3 зміни. Незабаром військові підписали контракт на виготовлення ще 32 літаків. Пристосовуючи важкий цивільний літак до війни, Сікорський за одну ніч створив нову серію, що започаткувала полегшений варіант Іллі Муромця. Літак був менший за розмірами, розвивав більшу швидкість і міг піднятися на висоту понад 3000 метрів. Та в нього відразу з'явилися свої недоброзичливці серед військових пілотів, які звикли до застарілих ліцензійних французьких машин «Ньюпор» і «Фарман». А через них літак нажив собі впливового ворога в особі шефа імператорського військово-повітряного флоту Олександра Романова. І бундючний Сандро слав сердиті депеші імператору. Доводжу до відома вашої високовеличності, що важкі літаки Сікорського виявилися непридатними для військового використання, тому прошу припинити постачання армії апаратами цього типу. Один із таких листів було передано на розгляд головному військово-технічному управлінню, яке зупинило перерахунок авіазаводу обумовленої суми. Щоб розв'язати цей скандал, директор заводу Шидловський написав доповідну записку військовому міністру. Повідомляю вашій величності, що новий літак Ігоря Сікорського демонструє прекрасні технічні характеристики, і серед бомбардувальників немає аналогів у світовій практиці. Усі претензії до цієї унікальної машини мають суб'єктивний характер і криються в якості підготовки пілотів та організації авіаційної справи на фронті. Як колишній морський офіцер, пропоную організувати ескадру військових літаків за зразком бойових морських кораблів. Військовий міністр недолюблював царську родину, вважаючи, що на ній лежить печать дегенерації і некомпетентності, а всі її достоїнства обмежуються знаннями іноземних мов. Тому втручання Романових у будь-яку сферу життя більше шкодило країні, ніж приносили їй користі. Міністр довіряв думці Шидловського, а не шефу імператорського військово-повітряного флоту. Але, як чиновник обережний і передбачливий, переадресував цього листа імператору. А той видав наказ, відповідно до якого вся військова авіація ділилася на важку, підпорядковану штабу Верховного Головнокомандування, і легку, підпорядковану шефу імператорського військово-повітряного флоту Олександру Романову. За царським наказом формувалася ескадра з 10 бойових і 2 навчальних літаків. Начальником ескадри бойових кораблів призначався Михайло Шидловський з присвоєнням йому звання генерал-майора. Ескадра мала розміститися під Пропоную поміняти летючі слони конструкції Сікорського на легкі аероплани Ньюпор і Фарман. Ви зможете швидко заслужити вище звання і посади. Хто готовий служити під моїм командуванням, прошу назвати прізвище. Важким поглядом обвів пілотів, але жоден із них не ворухнувся. Ну, аж захлинувся від здивування. «Нам подобаються важкі аероплани, ваше величносте», – прокуреним голосом відповів поручик Йосип Башко. «Коли так, панове офіцери, не буду вам заважати», – роздратовано мовив Романов, клацнув за каблуками і покинув авіаційну базу. Після від'їзду Романова почалося оснащення літаків кулеметами «Максим», «Люїс», «Матсен», апаратами для аерофотозйомки. Незабаром на базу прибув інженер Олександр Журавченко з власним пристроєм для прицільного бомбометання. Для захисту літака від атак винищувачів Сікорський обладнав спеціальну люльку, яка спускалася тросами з фюзеляжу. Нарешті ескадра була готова до війни. Перший політ через лінію фронту був невдалим. Штурман неправильно визначив маршрут, і доки літак блукав, забули скинути бомби. Наступного дня бомбардували станцію Віллісберг. Від вибухів станцію огорнув дим. Екіпаж зробив аерофотозйомку пожежі, а при поверненні на базу їх обстріляли з кулемета. Але жодна куля не влучила в літак. Польоти за лінію фронту стали буденними. Після одного з бомбардувань із Віллісберга прибув агент, який повідомив, що зруйновано станційний будинок, знищено 6 товарних вагонів і вагон коменданта, а самого коменданта поранено. Убито 2 офіцерів, 17 нижчих чинів і 7 коней. У місті паніка. Мешканці ховаються в погребах. Якось відправили бомбити станцію Даудзевас, екіпаж поручика Костенчика, у складі якого стрілком був негр із французького цирку Марсель Пля. Вони підлетіли до станції, скинули бомби, і коли заходили на бомбардування вдруге, німці зустріли їх шаленим зенітним вогнем. Почувся вибух, тріск дерева, дзенькіт розбитого скла. Костенчика поранило осколком, і він упав на штурвал. Літак закрутився і почав падати. Другий пілот, Янковічус, що стояв на колінах коло бомболюка, кинувся до пораненого командира, але не зміг звільнити його ноги з-під ременів. Тоді Янковічус сів у крісло другого пілота, поставив свої ноги на ноги пораненого командира, які стояли на педалях, і вивів літака зі штопора. Працювало 3 двигуни. Янковічус вів літак на базу. Коли перебинтовували пораненого Костенчика, з верхнього люка з гуркотом упав Марсель Пля. «Де ти взявся? Ми ж думали, що ти випав!» – вигукнув поручик. Виявилося, Марсель Пля, що сидів у кулеметній люльці просто неба, завбачливо прив'язавшись ременями до крила, теліпався в повітрі непритомний, коли літак крутився у штопорі. У салоні вибухнув несамовитий регіт. Янковічус зайшов на базу. У кінці злітного поля виднівся похмурий силует чоловіка, і пілот направив літака до нього. Цим чоловіком виявився Ігор Сікорський. Літак зупинився, і як тільки вимкнулися мотори і завмерли гвинти, у раптовій тиші до ніг Сікорського з гуркотом упало крило, яке в польоті тримала підйомна сила. Ескадра Шидловського роздратувала німців. Навесні на базу прилетіло 5 німецьких бомбардувальників. Шидловський із Сікорським стояли біля літака поручика Башка, коли почали вибухати бомби. Одна влучила у склад з порожніми бочками, що порозлітались від вибуху. Тікати не було куди. Шидловський задер сиву борідку і спостерігав, як на них летить літак із хрестами на крилах. «Падайте!» – закричав Сікорський. Але Шидловський не хотів виглядати перед ескадрою боягузом. Сікорський бачив, як від літака відділилася бомба і летить на них. «Та падайте!» – гукнув щосили. Шидловський упав ниць, поруч із ними здригнулася земля, і липкі кавалки посипалися на спини. Коли все стихло, вони підвелись. «Після цього нальоту я віддам 3 команди», – обтріпуючись, сказав Шидловський. «На базі вирити траншеї, встановити чергові пости, що Кароліна Гулій уже ніколи не буде його дружиною. У час найбільшого душевного відчаю він познайомився з Антоніною. Це трапилося в Ермітажі. Затримавшись біля картини Гогена «Жінка, яка тримає плід», його увагу привернула не чоловікоподібна жінка з вузькими стегнами і плодом манго, а 3 таїтянки на задньому плані, у яких було щось близьке, ніби пов'язане з ним чимось глибоко особистим. Дивився на таїтянок, наче щось вгадував у цих таємничих постатях. «У моєму житті теж буде 3 жінки», – здивувався несподіваній думці. «Ця перша, що визирає з-за дерева, Кароліна, на зозулиній дачі. Наступна – та, з якою я незабаром познайомлюся. І 3-я – з дитиною на руках, яка буде зі мною до останніх днів». І це його так шокувало, що він розгублено йшов залами, доки не наткнувся на дівчину, яка розглядала сервіз. «Вибачте», – пробурмотів їй, – «я ненароком». «Ви, мабуть, передивилися багато картин?» – усміхнулася вона. «А я прийшла заради цього сервізу». «І що в ньому цікавого?» – подивився у її насмішкуваті очі. «Що цікавого?» – перепитала вона. «Я ним милуюсь». «Зверніть увагу», – показала пальчиком. «На кожній тарілці, супниці, чашці зображено жабку. Цей сервіз так і називається «Жаба». Його замовила в Англії імператриця Катерина ІІ. Це найбільший сервіз, виготовлений на фабриці Веджвуда в містечку Бьорслем, графства Стаффордшир. Між іншим, він складається з 952 предметів. А для чого було цариці замовляти стільки посуду? Така жадібна була в неї душа, хихикнула дівчина і простягнула руку. Мене звати Антоніна, а вас? Ігор, поцілував їй руку. Ви художник? Ні. А чим займаєтесь? Літературою, музикою? Що ви? Я від цього далекий. Я займаюся технікою. Паровозами? Перснула в долоньку. І на неї напав дурносміх. Аеропланами. О, то ви хочете відібрати лаври в Сікорського? Кокетливо мовили йому. Я і є Сікорський, зніяковіло відповів їй. Жартуєте? Ні, дістав із кишені посвідчення пілота аероклубу. Дівчина подивилася на цупкий картон з фотографією в шоломі пілота і прошепотіла. Хто б міг подумати? Після Ермітажу вони зустрілися 2 рази. А на 3-й зустрічі, даруючи їй квіти, Сікорський сказав: «Даруйте, Антоніно, у мене нема часу на довгі залицяння, тому скажу коротко. Виходьте за мене заміж». Після вінчання Тоня перебралася в помешкання Сікорського недалеко від комендантського аеродрому. Та вже першої шлюбної ночі вони обоє відчули, яка прірва розділяє їх. І ця прірва пройшла через їхню спальню. Він узяв її на руки і поніс у шлюбне ліжко, куплене напередодні вінчання. Наречена у весільному платті й велюні обхопила його за шию. Біла сукня з шурхотом упала на підлогу, наче відірвані крильця метелика. Він припав губами до довгої шиї з великою родимкою біля ключиці, до губ, і відчув смак язика, не такий свіжий, солодкий і жадібний, як у Кароліни, що проникав у нього і пробуджував бажання. Язик його дружини нагадував смак притухлої кефалі. Подивився на оголене тіло при світлі нічника, яке бачив уперше, на вузькі стегна, маленькі настовбурчені груди, заплющив очі і уявив Кароліну. Її великі круглі груди, широкі стегна, якими обнімали його. Жінка знову проникла в нього язиком, він здригнувся від різкого запаху, який не могли заглушити ні вино, ні бажання. Обміяк і чекав, коли повернеться збудження. Цілував стегна, тікав від своєї немочі, блукав губами і пальцями з вивинами молодого жіночого тіла, відчував сироти на ногах, але нічого не міг удіяти. І коли дружина перегоріла, напружився, швидко завівся, скрикнув і впав біля неї, втішений, що у нього якось вийшло. «Скажи, ти когось любиш?» – запитала вона. «Ти одружився зі мною з відчаю?» Він принишк і подивився у високу стелю. Я давно люблю одну жінку і нічого не можу з собою зробити. Після тієї ночі вони обоє сердито закричала, голосно спускаючи воду, і роздратовано вискочила з томиком за хермазоха. Сікорський збирався на авіаційний завод і довго шукав якісь документи. «Ти б вибрав час і звернувся до лікаря», – гукнула зі спальні жінка. 27 років, а вже лисієш. Він помацав поріділе на тім'ї волосся. У мене нема часу, відповів їй. На мене в тебе немає часу, на лікаря в тебе немає часу. А на що він у тебе є? Грюкнула шухлядою. Тільки на літаки. Зачинив за собою двері. До кінця року в них народилася дівчинка, яку назвали Тетяною. Всю увагу Тоня віддавала дитині. На цей час сварки між ними припинилися, але в країні з кожним днем ставало небезпечніше. У Російській імперії відбувся переворот. До влади прийшли більшовики. На заводі почалися заворушення. Одного ранку в бюро Сікорського зайшло двоє робітників і з гуркотом відчинили двері кабінету головного конструктора. Вони були на підпитку і з цигарками в зубах. «Ми прийшли повідомити», – сказав низькорослий з обрубком вказівного пальця, «що із сьогоднішнього дня вся влада переходить до заводського комітету. Завод зупиняється. Радянській Республіці не потрібні помада й аероплани». «А що мені робити?» – розгубився Ігор Сікорський. «Я вклав свої гроші в акції заводу». «Що робити?» – єхідно перепитав низькорослий робітник і голосно зареготав. «Сушити весла!» Вони розв'язно вийшли з кабінету, не зачинивши за собою двері. У кабінеті ще довго не зникав запах горілчаного перегару і дешевих цигарок. Поповзли чутки, що в місті вбивають інтелігенцію. Залишатися в Петербурзі було небезпечно. «Треба було ще 3 місяці тому тікати додому», – сказав Панасюк, коли вони вирішували, що робити. «Україна вийшла зі складу Російської імперії. Але поки ми збирались, більшовики захопили Київ». Колишній чиновник із тимчасового уряду зробив мені іноземного паспорта, обізвався Сікорський. Але так не хочеться їхати. Може, ще все повернеться? Знаєш, скільки грошей я вклав у цей завод? А тобі що дорожче, процідив Панасюк. Життя чи гроші? Поганий буде цей рік із переходом на новий календар. Коли це було, щоб для року не вистачало Різдва? Після цієї розмови Ігор Сікорський вирішив зачекати. Іноземний паспорт був у нього на руках. Та одного вечора почулося злякане калатання дзвоника. Хтось обережно шарпнув за дверима шнурка раз і вдруге. Часи були неспокійні. «Хто там?» – запитав крізь двері Сікорський. «Ігоре Івановичу, відчиніть!» – почувся скрадливий голос. «Я маю вам щось сказати». «Хто ви?» «Столяр, Пелюхно, з авіаційного заводу». Заклацали вхідні замки. На порозі він побачив кремезного чоловіка. «Вам треба тікати», – сказав Пелюхно і озирнувся. «Я бачив наказ про ваш розстріл. Не стійте в дверях, заходьте в дім». Знімаючи шапку, він обережно переступив поріг. «Не хочу наносити вам снігу», – подивився на чоботи. «Завтра до вас прийдуть. Зараз людей вбивають, як мух. А чому ви це зробили?» «Я ваш земляк, з Любара», – важко потоптався він. «А за що мене хочуть убити?» «За те, що цар подарував вам золотого годинника». І рушив до дверей. Двері скрипнули і заклацали важкі замки. «Хто це був?» – запитала розпатлана дружина. «Чоловік із заводу». «А що він хотів?» «Прийшов сказати, що мене завтра розстріляють». «А що ти їм зробив?» – злякано запитала вона. «Не знаю. Нам треба збиратись». «Куди?» «За кордон». «А я нікому нічого поганого не робила», – зловтішно мовила дружина. «І їхати звідси не збираюсь». «Послухай, Тоню», – нервово забігав по кімнаті, пакуючи валізи. «Ці люди не церемоняться. Кому потрібна жінка з немовлям? Але мене тут уб'ють. Це твої проблеми. Тобі байдуже, що зі мною буде? Я молода, здорова жінка, процідила крізь зуби. Мені хочеться, щоб чоловік збуджувався від того, що відчуває біля себе голе жіноче тіло, а не відвертався до стіни і втомлено засинав. Я хочу, щоб чоловік думав про мене, а не про свою чортову роботу. «Збирай речі!» – вигукнув. «У нас нема часу, посваримося в дорозі!» «Здається, ти мене не зрозумів!» – зашипіла в обличчя. Сестрі Ользі. Удосвіта, маючи в гаманці 400 фунтів стерлінгів, Ігор Сікорський відплив до Мурманська. На початку березня маленький корабель «Опорто» відчалив до Великобританії. На палубі меланхолійно снували пасажири, не звертаючи увагу на молодика у пальті й капелюсі, який дивився, як зникає за горизонтом повитий ранковою імлою берег. Через тиждень корабель пришвартувався у Ньюкаслі. Кілька днів Ігор Сікорський насолоджувався безтурботними обличчями англійських жінок і дітей, на яких не було й тіні страху чи невпевненості у завтрашньому дні. А потім відплив до Франції. У Парижі він з'явився з рекомендованим листом, підписаним начальником французької військової місії Нісе, і військове відомство запропонувало йому роботу. Під час бомбардування Парижа німці скидали на місто 300-кілограмові бомби. У відповідь французи зробили однотонну бомбу, але не мали літака, здатного її підняти. Із Сікорським підписали контракт на виготовлення такого бомбардувальника. Щодня він відвідував за місто кладовище підбитих трофейних літаків. Блукав серед німецьких повітряних машин, дивувався несподіваним технічним знахідкам, замальовував деякі вузли і готував ескізи важкого літака, що мав перевершити всі повітряні ваговози свого часу. Він зупинився в готелі «Мануар Сен-Жермен-де-Пре». Весь день працював на авіазаводі, а після роботи купував газету і йшов у пивничку «Ліп», де замовляв каву і читав новини. Але останнім часом туди почали вчащати галасливі французькі ліві. І коли одного разу голомозий чоловік із рудою борідкою люб'язно всунув йому до рук газету «Юманіте», він сердито вискочив і перейшов у кав'ярню «Дьомаго» з великим червоним тентом на терасі, який тріпотів від поривів вітру. На терасі, наче кури на сидалі, сиділи чоловіки і жінки з газетами і собаками, спостерігаючи за перехожими. Сікорський сів за маленьким вільним столиком тераси. «Бонжур, місьє!» – вигукнуло кілька метушливих гарсонів, пробігаючи повз нього. Але жоден так і не підійшов. Розгорнув куплену газету «Пті Паріз'ян» і наткнувся на новину, яка його відразу зацікавила. У ніч з 16 на 17 липня в місті Єкатеринбурзі більшовики розстріляли колишнього російського імператора Миколу II, його дружину і 5 дітей. Він так розхвилювався, що забув, як правильно відповісти, коли почув голос «Біля вас вільно?» Підняв голову і побачив бородатого чоловіка в капелюсі. Сікорський все ще був у полоні прочитаного і не встиг зібратися з думками, коли чоловік сердито запитав: «Ви щось маєте проти одностатевих шлюбів? Та хто ви такі, щоб мене вчити? Понаходить сюди всяких покидьків». Вибачте, місьє, забув відрекомендуватися. Моє прізвище Сікорський. Що? Обурено вигукнув той. На них уже позирали за сусідніх столиків. Я не хотів вас образити. Та ви знаєте, хто я? Гарсон? Гукнув сердито, і біля нього відразу з'явився молодик із зализаним догори волоссям. Одну каву. Мені теж, попросив Сікорський. Пардон, місьє, вас має обслуговувати он той гарсон. Кивнув головою на сивого чоловіка з мішками під очима, що важким поглядом спостерігав за Сікорським. А чому? Бо це його столик. Але ж у цього місія ви взяли замовлення, показав на незнайомця. А він стоїть ближче до сусіднього стола, а то мій стіл. А он ті ще 4, показав рукою. Гарсон підбишки зник, а незнайомець важко впав на стілець біля Сікорського. Якщо колись вас і згадає світ, то тільки тому, що пили за одним столом каву з Андрежідом, пробурчав Бородань. До речі, а що це за прізвище Сікорський? Ви хто, поляк? Я з Києва. А де це? Зараз це столиця нової країни, знічено мовив незнайомцю. Якої? України. Не чув. Це колишня Російська імперія. О, червоний терор, сексуальна революція, свобода одностатевих шлюбів. Прекрасно. Вибачте, місьє, у такому разі мені гидко сидіти з вами за одним столом. Рвучко підвівся, не дочекавшись літнього гарсона, що продовжував спостерігати за ним, і вискочив із тераси. З Богом! Вигукнув йому в спину Андрей Жід. Геть звідси у свою невідому світу країну. Після цього випадку він став відвідувати кав'ярню Клозері де Ліла у кінці бульвару Сен-Жермен. Одного разу він сидів за чашкою кави у кафе Шантані і читав «Пті Паріз'ян». Його увагу привернула новина. У місті Свіяжську більшовики встановили єдиний у світі пам'ятник Іуді Іскаріоту. Монумент відкрив один з ідеологів Комінтерну Лев Троцький. Відкриття пам'ятника відбулося під марш духового оркестру і закінчилося військовим парадом. Ця газетна інформація так розвеселила Сікорського, що його починав душити сміх. І в його бік вже підозріло позирала мадам з морозивом. Він ледь не зареготав, але побачив, як у напрямку бульвару Сен-Жермен прийшла жінка в легкому світлому платі й крислатому капелюсі. Щось було до болю знайоме в цій ході, у цих широких стегнах і стрункій поставі. Якийсь час він розгублено думав, кого нагадує ця жінка, і раптом зрозумів. Залишив гроші на столі і вибіг на бульвар. Господи, це ж Кароліна! Але звідки? Звідки вона тут взялася? Її побачив попереду метрів за 100. Білий капелюшок плив гамірливим бульваром. Він упізнав цю знайому поставу і кокетливо похитування голівкою у такт ходи. Похапцем купив у вуличної квітникарки букет незабудок і прискорив крок. Чому вона тут? Але яке це має значення, коли там війна? Подумав, підходячи до неї. Жінка зупинилася біля вітрини крамниці, поправляючи капелюшка. І в цю мить Ігор затис під пахвою букет незабудок і затулив їй очі. Вона злякано скрикнула. «Кароліно!» Відірвав руки від її обличчя. На Ігоря здивовано дивилася чужа жінка. «Ви що схотіли, місьє?» Незабудки посипалися їй під ноги. «Вибачте, мадам», – знічено пробурмотів, – «я помилився». І швидко пішов у напрямку Монпарнасу. Після цього випадку він занурився у роботу, тікаючи від самотності й туги. На початку серпня креслення літака були готові. Великий літак із 4 двигунами із Пано-Сюїза був схвалений замовником. Уряд замовив 5 таких літаків. Восени на заводі розпочалася підготовка до збирання машин. Але у листопаді у Комп'єнському лісі було підписане перемир'я між Антантою і Німеччиною. Так закінчилась Перша світова війна, після якої Франції вже не потрібні були великі бомбовози, бо не було кого бомбити. Сікорському виплатили гроші за розробку креслень і сказали, що його послуг більше не потребують. Що було робити? Зароблені гроші швидко танули. «Треба пливти до Америки», – подумав він. «Це багата країна, де цінують талановитих людей». Після отримання іммігрантської візи з мріями про завоювання нового світу Ігор Сікорський із Гавра відплив до Нью-Йорка. 30 березня 1919 року у туманному мареві він побачив статую Свободи. Нью-Йорк зустрів його несамовитою метушнею, якої не було ні в Києві, ні в Петербурзі, ні в Парижі. На вулицях стояв запах вологи, попкорну і випарів із каналізаційних решіток. Його вразило, з якою втіхою тут кожен, від біржевого маклера до хлопця, що тягнув возика з мішком картоплі, віддавався роботі. Під вечір, плутаючись в англійській мові й гамірливих авеню, він знайшов Осипа Цибульського, який жив на заході Нижнього Манхеттена у Гринвич Віллідж, недалеко від Вашингтон-скверу. Його адресу повідомила в листі сестра Ольга, коли Ігор написав їй, що збирається до Нью-Йорка. Ольга вчилась у гімназії з небогою Цибульського і писала про нього як розважливого чоловіка, пов'язаного з українською діаспорою, до якого звертались за порадою всі, хто потрапляв до Америки. Над Гринвіч-Вілліджем здіймався дим із коменів, у будинках готували вечерю. На дахах сушилася білизна, на вулицях снували заклопотані хасиди, гуділи і пускали хмарки диму кабріолети, фаетони, родстери. Цибульський мешкав у брудно-рожевому триповерховому будинку з продуктовою крамничкою, біля якої здіймалася гора порожніх ящиків. Осип Цибульський зустрів його в домашньому халаті з сигарою і газетою «Свобода». Примітка. «Свобода» – газета української діаспори Сполучених Штатів Америки. Виходить із 1883 року. Його дружина порядкувала на кухні, а чоловіки за столом повели неквапливу розмову. «Мушу вам сказати, пане Сікорський», – попихкуючи сигарою, мовив Цибульський, «що це велике яблуко, яке ви у тремтливім дожиданні маєте бажання надкусити, частіше буває кислим, ніж солодким. Тож ви не повинні мати тої наївності, як наші земляки, котрі пристають до тутешніх берегів». Цибульський завовтузився. Ось це є моя нинішня дружина Люба Цибульська-Приндич з Мостиська. Подав фотографію. Бачите, яка файна? А це моя перша дружина з Кіцменя, Катерина Цибульська-Процев'ят. Бачили б ви, яка це жінка? Вдоволено присмокнув пан Осип. Її волосся довкола голови творило прозору авреолю, ніби вона була свята. Це Леся Цибульська Пасіка зі Жмеринки. А ось ця блондинка – Мотря Цибульська Мацібора з Бендер. Ой, гонорова кобіта. Я вже тут 20 років. Креперував на будовах і фабриці хімікалій, а нині маю невелику продуктову крамничку. На цих теренах, пане Сікорський, чоловік має бути вищої кляси. Я міг би вже отримати матуру професора руханки, бо у вільний час бавлюсь у кошівку, відбиванку, копаного м'яча і навіть стук-пук. Господиня подала на стіл гарячі вареники зі сметаною і грушевий узвар. Пан Осип дістав пляшку віскі, налив у черачки. Вони випили, і Цибульський вдоволено закректав. З Любою ми познайомилися в українському клубі, коли я мучив фортепіан, а в лодкоцвех співав. «Йой, Осипе, дай чоловіку спокій. Видиш, він з дороги», – обізвалася пані Цибульська-Приндич. Розмова була короткою. Вони рано лягали спати, і йому постелили на дивані в окремій кімнаті. «Пора до сну, пане Сікорський, бо ми встаємо рано. Америка, властиво, не Європа. Та й вам пора на пошуки якоїсь праці». У досвіта, після сніданку, Осип Цибульський дав останнє напучування. «Купіть собі нову гардеробу, щоб не думали, ніби ви приїхали з Голландії чи Швейцарії. І не шукайте отелів на 5-й авеню, бо від тамтих цін вас трафить серцевий напад». Вони зворушливо розпрощалися, і Сікорський подався на пошуки житла. Зупинився в дешевому манхеттенському готелі на 8-й авеню, а згодом вирушив шукати роботу. За кілька днів вийшов на американських військових. Однак те, що почув, мало його втішило. Після війни армія перестала замовляти літаки, а транспортної авіації на той час ще не існувало. Безуспішно намагався знайти роботу за спеціальністю, але всюди говорили, що авіаційна промисловість переживає не кращі часи, а літаки продаються за невисокими цінами. Він написав у Київ, повідомивши адресу готелю на 8-й авеню, і одержав листа від Ольги, в якому сестра сповістила, що в лютому помер батько. І ця звістка поглибила його і без того важкий настрій. Восени він вийшов на командування військово-повітряних сил з рекомендованим листом американського генерала Мейсона Патріка, яким заручився у Парижі. Зокрема, там зазначалося: «За підтвердженням офіційних документів, багатомоторні літаки Ігоря Сікорського добре служили російській армії в якості бойових машин. Вони здійснили до 400 вильотів на територію суперника, подолавши відстань до 75 тисяч миль. Лише один літак був збитий вогнем німецької протиповітряної оборони. Долаючи великі відстані, підбиті літаки повертались на базу з одним чи двома пошкодженими моторами». Командування військово-повітряних сил направило Сікорського до начальника технічного відділу бази ВВС Маккукфілд у штаті Огайо. І незабаром з ним було підписано контракт на проектну документацію 2 літаків із 3 двигунами кожен потужністю у 700 кінських сил. Роботу треба було закінчити за 2 місяці. За це йому мали виплатити $1500. Він радісно занурився у нову справу, та через 1,5 місяці його запросив начальник відділу і з білозубою посмішкою повідомив: «Я змушений вам сказати, містере Сікорський, що фінансування авіаційної служби і військової промисловості скорочується. З вами було приємно працювати. Дякую за роботу». Йому виплатили частину обіцяного гонорару, і він повернувся до Нью-Йорка. Пошуки нової роботи не дали жодного результату. В Америці було безробіття. Грошові запаси закінчувалися, і незабаром його обсіли злидні. З готелю на 8-й авеню довелося переїхати до дешевого номера на 137-й авеню, а згодом найняти однокімнатне помешкання за $6 у тиждень. У записнику він контролював, щоб добові витрати не перевищували. Підвів голову і на дереві побачив білку. Під ногами лежала четвертинка пшеничного хліба. Повільно підняв хліб і звів очі до білки. «Дякую», – сказав, торкаючись капелюха. Ще ніколи хліб не здавався йому таким смачним, як того холодного зимового дня в Центральному парку. Розділив хліб на 3 частини, щоб було на обід, вечерю і сніданок. А наступного дня йому запропонували викладати математику в школі на Істсайді для дітей-емігрантів з Росії. Йому вистачило кількох вечорів, щоб відновити знання з арифметики, алгебри і геометрії. Педагогічна робота давала можливість встановити зв'язки з широкими колами емігрантів. Незабаром його запросили читати додаткові лекції з астрономії та авіації. І ці лекції він читав у культурних товариствах і громадських організаціях. За одну лекцію платили від $3 до $10. Це могло поправити фінансове становище і вдосконалити не дуже добрі знання англійської мови. Для ілюстрації лекції він брав на прокат слайди в Американському музеї історії природознавства і скрізь тягав за собою важкого проектора. Готуючись до лекції, він був добре поінформований про сучасний розвиток авіації, а у вільні години їздив на литовище і спостерігав за літаками. Час ішов, його знання старіли. Сікорський сумно дивився, як сідають і відриваються від землі повітряні машини. На лекціях він говорив, що літаки перетинатимуть океан, зв'язуючи Америку з усім світом. Про його діяльність знало вже багато людей. Якось після заняття в Бронксі до нього підійшло 2 чоловіків і відрекомендувалися. Ентоні Хіґінс, Брет Кіннер. Це було 2 привітних молодиків з міцним потиском руки. Відчувалося, що вони не цураються грубої чоловічої роботи. «Містер Сікорський», – сказав білявий Ентоні Хіґінс, – «ми зрозуміли, що ви трохи тямите в будівництві літаків, чи не так?» «Трохи тямлю», – погодився він. «Ми з Бредом подумали», – посміхнувся Ентоні, – якщо ніхто не літає через океан, а ви знаєте, як це зробити, то чому б не зібрати акції і не створити компанію, яка почне будувати такі аеробуси? Ми люди небагаті, але кожен дасть, що зможе. І якщо таких, як ми, збереться достатньо, ми могли б на тому заробити. Чи не так, містер Сікорський?» Якусь мить він розгублено дивився на цих 2 простих хлопців і знічено пробубонів: «А чому би ні?» Вони зібрали людей і створили компанію з гучною назвою «Сікорський Аероінженіринг Корпорейшн», у якій Ігор Сікорський став президентом. У касі компанії було всього $800. Акції зробили невеликі, по $10. Від акціонерів не приховували, що ризик від провалу високий, та кількість акціонерів росла. Це були прості люди, робітники, інженери, емігранти. Авіаційним заводом компанії стала запущена ферма в містечку Рузвельтфілд на острові Лонг-Айленд. Через 4 роки викладання в школі та читання лекцій Сікорський повернувся в авіацію. Конструкторське бюро було розташоване в Курнику. Літак будували під дірявим накриттям. Розраховували, що до настання осінніх дощів закінчать його збирати. Уже тільки те, що група людей з Курника на Лонг-Айленді кинула виклик авіаційним компаніям із капіталом, персоналом і налагодженим конвеєром виробництва повітряних машин, було божевіллям. Хто працював на Лонг-Айленді, отримував невелику заробітну плату, якої ледь вистачало на прожиття. У Росії чи Франції він сподівався на підтримку царя, держави, чиновників, а тут була Америка. І доводилось розраховувати тільки на власні сили. Він купив мотоцикла і щодня їздив за 50 миль до Нью-Йорка, але дорога займала багато часу, і він переселився на Лонг-Айленд. Незабаром з Києва приїхали сестра Ольга і Олена з дітьми і привезли його доньку Таню. «Знаєш, хто це?» – показала на нього Ольга. «Дядько», – потупилася дівчинка. «Це не дядько, це твій тато», – підштовхнула її до Ігоря. «Ну, іди, привітайся». Вона опустила голову і мовчала. «Ти не хочеш побачити свого батька?» «Мама казала, що тато від нас поїхав, бо нас не любив», – сказала дівчинка. Гицлі собак. Страшно було вийти на вулицю. Бо вийдеш, а не знаєш, чи вже повернешся. А тут ще внадилися комісари, розповіла Ольга. Прийшли до батька. Де він, питають. Ми прийшли його заарештувати. Заарештовуйте? Он, кажу, лежить. І показую. А батько в труні. Порипіли вони своїми шкірянками. Здоровий такий, з широкими вилицями і московським акцентом, приклав руку батьку до лоба, перевірив, чи живий. Вилаявся і каже, якби він тут не лежав, то вже б сидів. Сердито грюкнули дверима і пішли. А як ви сюди добрались? Оформили поїздку через Червоний Хрест. Для побачення з братом, сказала Олена. Пливли з Риги. Спочатку думали, що Україна відірветься від Росії, як Польща чи Фінляндія. Але більшовики з зубами вчепилися. Мабуть, надовго. Так що вертатись нема куди, пересунула сумку Ольга. Усе більше літак набував форми двомоторного біплана. Подивитися на нього сходилися всі, хто приїжджав на вихідні відпочивати на узбережжі океану. Це було доброю рекламою, що збільшувала кількість акціонерів. Запчастини до літака добували на звалищі. Для конструкції йшло все – металеві куточки від старих ліжок, ресори і бампери автомобілів. До осені літак був майже наполовину зібраний. Але настав холод, пішли дощі, закінчилися гроші. І Сікорський не міг виплатити навіть невелику зарплату своїм працівникам. У скрутний для компанії час сестра Ольга знову порадила звернутися до Осипа Цибульського. До Гринвич Вілліджу він прибув увечері, знайшов знайомий будинок із крамничкою і натиснув дзвінок. Цибульський зустрів його радісним вигуком. «О, мусили зауважити, пане Сікорський, що мій дзвінок у дверях звучить, як кобзарська капеля. Прошу, натисніть ще раз». Він натиснув на кнопку дзвінка, що задзвенів, наче передзвін бандур. «Проходьте, сідайте до столу, бо в ногах нема жадної правди. Любо!» – гукнув на кухню. «Приготуй нам вечерю». «Я до вас ось у якій справі, пане Цибульський», – делікатно підбирав слова Сікорський. «Я завершую будівництво літака. Справа вигідна, але мені не вистачає кілька тисяч доларів. Моя сестра Ольга, яка недавно переїхала з родичами до Америки, зважаючи на ваші зв'язки з українською діаспорою, порадила звернутися до вас за допомогою». Цибульський споважнів і закурив сигару. «Видите, пане Сікорський, у мене є давній приятель Богдан Питель з екзекутивного комітету Українського Народного Союзу. Колись ми зазнайомилися в українському клубі, де не раз пили віскі і змагалися з ним у стук-пук. Так от», – пустив з рота дим пан Осип, – «ця поважна фундація існує не лише для поліпшення власного матеріального життя, а й для помоги тим, хто сеї помочі потребує». Дружина Цибульського подала на стіл холодець з хроном і паруючу варену картоплю. Господар розлив у келишки віскі. «Пийте віскі, пане Сікорський, їжте студенець зі свинячих вух, це помічна страва для підтримки слуху і мужиської сили». Вони випили, почали вечеряти. «Любо, ходи сядь коло нас», – гукнув Осип Цибульський. «Де ти там ходиш?» Але пані Цибульська пригубила віскі і зникла на кухні. «Знаєте, пане Сікорський, мені в Америці вистачає всього», – розлив віскі Цибульський. «Бракує лише кумкання наших жаб. Закусюйте, закусюйте, картопля холоне. Один писюнковий злодій, а по-простому гвалтівник, який приїхав до Америки з Лизогубової Слободи, і тут вступав у близькі взаємини з жінками, не питаючи на те їхнього дозволу, попався на тому, що навесні сидів біля озера і замріяно слухав жаб'ячу капелю. А його знімки вже були на руках у кожного стейтового шерифа. Отак і злапали його поліцейські коло озера в парку. Але маємо з вами відходити до сну, бо вранці їдемо в Джерсі-Сіті до Українського Народного Союзу», – докурив сигару Осип Цибульський. «Бо ви не є ошуканець чи лайдак, пане Сікорський, і мене поб'є грець апоплектичний, якщо я не зазнайомлю вас із паном Пителем». Вранці вони поснідали і виїхали до Джерсі-Сіті. Богдан Питель виявився букатим чоловіком із червоним розпухлим вухом. «Не зважайте на моє вухо», – сказав Питель, – «бо то є йому потрібна фінансова поміч для завершення літака з великим сальоном». «А кіко треба грошей?» – запитав Богдан Питель. «Пару тисяч доларів», – відповів Цибульський. «О, за стіко його шлях трафить», – надувся Питель. «Маю враження, що піймаєте облизня. А для чого буде служити ваша летунська машина, пане Сікорський? Для війни чи цивільних оборудок?» «Може, для цивільних, а може, для війни». «А війна як карти. Комусь підкине щастя, а в когось забере», – відповів Богдан Питель. Шанобливе ставлення до мого давнього приятеля Осипа Цибульського змушує мене звести вас із паном Ядловським. Але, як будете питали, він так туманно буде відповідати, що всі консули і дипломатичні представителі Європи і Америки От заздрощів будуть гризти собі лікті. Так але що тут гадати? Вигукнув Осип Цибульський. Рушаймо вже. Ми зайдем гусаком до вестибулю, а затим до його офісу. Я зачну заговорювати зуби, а ви, пане Сікорський, відразу кажіть усьо, як є. Та прецінь вимагайте прямої відповіді, порадив Богдан Питель. Бо як тільки заговорить, то вже не спинимо і тим більш не зрозуміємо, що він мав на думці. Вони зайшли в будинок з вивіскою «Український народний союз». Першим ішов Богдан Питель, за ним Осип Цибульський, а завершував процесію Ігор Сікорський. Знаючи вашу зайнятість, ми до вас на хвилю, пане Ядловський. Прошу зазнайомитись, це мій приятель із Нью-Йорка Осип Цибульський, а це летун і майстер комутування аеропланів Ігор Сікорський, сказав Богдан Питель. Семен Ядловський люб'язно потиснув їм руки і напружився, ніби чекав якоїсь халепи. Пане Ядловський, пан Сікорський завершує великого аеропляна, який буде мати значення для розбудови американської повітряної фльоти, і хоче просити вас у помочі. Відразу підвів до теми Питель і штурхнув під столом Сікорського. Я будую літака, який може покласти початок великої транспортної авіації в Америці, почав Сікорський. Але для його завершення не вистачає грошей, тому хочу попросити у вас позику на його добудову. Ядловський завовтузився і закриктав. Український народний союз дбає про згуртування нашого народу в Америці, приділяє велике значення фінансовій помочі в разі нагальної на то потреби, як от весілля, похорони та різні імпрези, здалеку почав він. Незважаючи на всі проблеми на нашому тернистому шляху та гістеричний регіт запроданців, ми керуємо з-за цього бюрка з численними шухлядами, радісно поплескав по столу, попри брак єдності і любові серед нашої людності. Пане Ядловський, чи міг би я вас просити про позику в кілька тисяч $? Ну, скажімо, 3-4 тисячі, запитав Сікорський. Семен Ядловський замовк, ніби збився з думки, але оговтався і продовжив. Коли в Клівленді міський комішипер здоров'я примушує всі особи, що живуть у зараженому віспою окрузі, нащепитися проти сеї недуги, баварська влада вносить закон, за яким засудженим на смерть будуть по давньому звичаю відрубувати голови. Сікорський зачекав, доки він зробить невелику паузу, щоб вдихнути повітря, і вклине всю розмову. Зрозумійте мене правильно, я вам ці гроші поверну і заплачу відсотки. Вважайте, що я їх у вас позичаю. Славний бувший німецький адмірал фон Тірпіц оголосив у газеті, що має до винайму вмебльовані кімнати, поважно повідомив пан Ядловський. І це є наслідок зубожіння у Німеччині навіть найвидатніших осіб. Сікорський знову дочекався, доки той переведе подих і запитав, то чи могли б ми домовитися з вами про кредит або якусь технічну справу, яку я міг би зробити для Українського Народного Союзу? От ви питаєте за працю, люб'язно посміхнувся Ядловський. А в стейті Коннектикуті недавно трапився такий випадок. До одного хлопа приступив незнайомий і обіцяв йому добру роботу. Завів його на недалекий цвинтар і наказав копати гріб, зауваживши, що це буде його гріб. Хлоп побачив, що має справу з драбугою і став копати землю. Та коли трапилась підходяча хвиля, вдарив незнайомця лопатою по голові, так що сей безпритомно упав. Затим пішов до поліції і розказав, що сталося. Ті прийшли на цвинтар. І що? Аж підскочив пан Ядловський. А заставив там тільки блюзку напасника. А в блюзці знайшла матрикули, що це був божевільний, який втік із стейту.